ми клянемо славити тебе. Державний прапор України та стяг Національного олімпійського комітету урочисто підняли в Дніпрі. Церемонію проводять на честь старту літніх Олімпійських ігор в Парижі. Спортсменам бажають сили духу, терпіння та перемог. Вони вже переможці, вони туди потрапили, вони представляють нашу країну, нашу Дніпропетровщину, ви вже переможці. Олімпійські ігри – така подія. Я вже вдруге приймала участь там, втретє як тренер. Мої спортсмени вибороли олімпійське золото, тому це не передати словами ці емоції. Учасники церемонії кажуть, настрій піднесений, налаштовані вболівати за наших. Це вже не моя історія, але все одно я була колись в неї присутня. Тобто олімпійські ігри, олімпійський рух. Це дуже хвилює. Я дуже хвилюю за наших спортсменів. Я хочу, щоб у них там все склалося. По-перше, я буду вболівати за тих, кого знаю. У мене є знайомі друзі. Тобто, звісно, якщо встигну, буду всіх дивитись. Це ж все одно наша Україна, це всі ми. У цих Олімпійських іграх братимуть участь 14 спортсменів Дніпропетровщини з 8 видів спорту. Ми пишаємось нашими спортсменами, це дуже потужний результат. Я сам спортсмен, я колишній плавець з плавання, тому дуже буду слідкувати за нашим Жолтяковим, Кеселем Денисом. І бажаємо успіхів та всім спортсменів успіхів та перемог. Після церемонії відкриття Олімпійських ігор наші спортсмени вступають у боротьбу вже 27 липня. У програмі змагань – теніс та академічне веслування. Оксана Ващенко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».